16 березня у центрі Риги відбувся мітинг з трибуною, з плакатами. Зібрання російськомовних пенсіонерів з плакатами протестувало проти зносу пам'ятника Пушкіну. На плакатах писалося, зокрема, що Пушкін – основа культури. А ініціатор акції «Російський Союз Латвії» цілком офіційно назвав рішення мерії Риги про демонтаж пам'ятника варварством. Цікавий факт. Ані життя, ані творчість Пушкіна не мають жодного стосунку до Латвії та Риги. Але ж навіщо там був пам'ятник? Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв, ви продовжуєте дивитися марафон «Єдині новини». І акцент сьогодні не на Латвії, а на Україні, де Пушкіни, Толстії, Тургенєві досі присутні в міському, сільському середовищі, а головне – в свідомості. Говорити про російську культуру, яку ми, редакцію, назвали токсичною, будемо сьогодні з гостями в студії. Зараз я вам їх представлю. Це Вахтанг Кебуладзе, кандидат філософських наук, доцент Київського національного інституту імені Тараса Шевченка, і Сергій Громенко, експерт Українського інституту майбутнього. Добрий вечір, панове. Вітаю. Добрий день. Отже, як мені бачиться, перше питання я би поставив так. На вашу думку, от за останній рік, чи зменшився градус, умовно градус, русифікації українського суспільства? Хто перший? Будь-хто. Ну, я сказав би так, що градус не тільки зменшився, можна би сказати, що він перейшов у площину від'ємних показників. Тому що з кожним днем, да, з кожним днем в сучасній Україні російського впливу стає щоразу менше і менше. І, можливо, колись настане такий день, можливо, не зараз, можливо, років через 50, коли російську культуру доведеться пояснювати українцям приблизно так само, як пояснювати, скажімо, польську. Чи китайську? Ой, давайте не будемо про Китай, це окрема тема. На ваш погляд, на ваш просто досвід, який ви маєте, чи пов'язана, ну, скажімо так, русифікація чи ступінь русифікації з приналежністю людини до певного покоління? Ну, ми звикли думати і вважати, що оці ті люди, котрі зростали в Радянському Союзі, вони такі собі савки, ну, переважно, не всі, звісно. А, ну, молодь в нас більш прогресивна і так далі. Як вважаєте, от, чи є в нас таке явище, такий розподіл? Мені здається, щоб відповісти на це питання, нам потрібен ще соціолог був би в студії. Бо... З соціологами погано, але в мене є певне дослідження, маленьке, таке мікроскопічне, яке ми провели з моїм редактором. І? Що говорить це дослідження? Воно говорить про смаки молоді. Ми взяли і підрахували просто один з стрімінгових сервісів, так, музичних, публікує топи. Топ-100 країни за такий-то рік. Або топ-100 на тепер. І от якщо нам вдалося нарахувати у топі 20-го року серед 100 пісень 62 російські пісні, 21-го – 73, то зараз, на даний момент, 23-му році, в цьому топі лише 2 російські пісні. Вся решта – або українські переважна більшість, або західні пісні. Я не знаю, чи це демонструє нам те, що наша молодь перестала орієнтуватися на Росію, чи перестала слухати російську музику. В будь-якому разі в мене з'явилося таке припущення. А це може бути просто травматичною відповіддю суспільства, людей окремих на війну, тобто відкидання російського, як компенсація травми. Тобто ми не хочемо з вами нічого мати, тому що ви бомбите наші міста. Ну, наприклад, це нормальна природна реакція, так? Та, ну це питання вже до психологів. І, напевно. Мабуть, так. Тоді виникає питання, як довго протриває ця реакція. От, власне, чи вона стала, чи вона вже стає частиною нашого дискурсу, наративу. І, або це просто от такий емоційний спалах, так, реакції на агресію, очевидний. Так? І з одного боку, і от я погоджуся з колегою, що, ну, я, в нас же, ну, знов-таки, нема соціології, в нас є наше от, так, відчуття. Так, наше бачення, абсолютно. Але часто-густо вони обмежені нашою інформаційною бульбашкою, що ми теж усвідомлюємо, бо навколо мене немає людей, які симпатизують Росії, і, зрештою, їх і не було навіть до вторгнення. І
до початку війни. Просто якби були, то вони б з мого оточення зникли автоматично. Тому наскільки репрезентативні наші погляди, ну це велике питання. Тому я кажу, що нам потрібна тут соціологія. І, до речі, в Україні непогана соціологія, на відміну від тої самої Росії. Так? Тобто я, як науковець, як вчений, можу спиратися на дані наших соціологічних опитувань. Але от це питання має і зворотний бік. Так, що от знеросійщення, та от я б навіть казав не дерусифікацію, тому що йдеться про от, дистанціювання від всього російського, пов'язаного з Росією. Це дуже добре, це обов'язковий елемент нашої емансипації. Але з іншого боку, ми маємо обов'язково вивчати Росію. Моя формула така, що російське, нічого російського відтепер. Ніщо російське відтепер не може мати суб'єктність в нашій країні. Uh-huh. Тобто воно не має права мати голос. Ані російська мова, ані російська культура в лапках, ані російське спотворення православної церкви, ані російський політичний тріб життя тощо. Але ми маємо прискіпливо це вивчати. Ми в наших колах філософських це обговорювали, зокрема з моїм другом і колегою Вадимом Менджуліним, завідувачем кафедри філософії і релігієзнавства Могилянці. От це його думка, я її абсолютно uh-huh. поділяю. Що є стало частиною того, що ми чинимо такі спротив, да, що ми були готові до цього. Ми знаємо Росію, да, а вони нас не знають. Вони вважають, що ми якісь недоросіяни, частина цього імперського простору, та, от, якісь росіяни, але не першого сорту, так би мовити. Тому що вони не вивчають ані українську культуру, ані українську літературу, ані наші політичні тренди. Ну, там в них є, там якийсь бренд там Бандера, та і це все погано. Uh-huh. Та. А що насправді відбувалося там в 20 столітті, хоча б не беремо там глибину віків, і це питання вже до істориків. Я певний, от я не знаю, може колеги підтвердять мою думку. Я певний, що російські навіть історики дуже умовно уявляють собі, що таке насправді Україна. А ми дуже добре знаємо, що таке Росія. От я виступав на 24 лютого, я з Олександром Матвійчук виступав в Сорбоні на річницю вторгнення, і були питання з аудиторії, і я сказав, що якщо ви хочете знати, що таке Росія, то найкращі експерти з Росії – це ми, громадяни і громадянки України. Ми знаємо, що це таке. Ми знаємо, що це за зло, наскільки воно небезпечно. Ми знаємо це зсередини, і ми можемо транслювати це знання в цивілізований світ. Тому рецепт такий. Ми маємо дистанціюватися від цього російського, але вивчати цю хворобу. От мене колись народилася така метафора, коли мене попросили про радикальні ідеології 20-го століття лекцію прочитати. І я читав лекцію на тему, як говорити про Сталіна і Гітлера, або хто може і мусить увійти в чумний барак історії. Ага. От чумний барак історії – це для мене була така метафора на позначення нацизму і комунізму. Але тепер я розумію, що цю метафору можна поширити на всю Росію. От Росія від початку і дотепер це такий чумний барак історії. Але хто заходить в чумний барак історії? Лікарі, які, наражаючи на ризик власне життя і здоров'я, все ж таки лікують там людей і не дають розповсюджуватися чумі. Uh-huh. Так само і ми, як експерти з Росії, ми маємо вивчати цю хворобу соціально-політичну, але ми маємо не давати їй поширюватися. Це дуже важко, тому що можна отруїтися. Ці м'язми руського миру, вони небезпечні. Але ми маємо це вивчати, і тому, наприклад, при тому, що я аж ніяк не можу мене назвати прихильником Росії, але я, наприклад, завжди кажу, що нам бракує справжнього інституту Росії в Україні. Тобто, яке на всіх рівнях історики, філософи, економісти, фахівці з political sciences, culture sciences, з релігієзнавців вивчали цей феномен. Але, знов-таки, от, треба його вивчати і не давати йому голосу. Тобто це має бути об'єктом дослідження, але ніколи відтепер не має стати суб'єктом. Це як вірус в лабораторії. Вивчати можна, розповсюджувати в жодному разі. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як історик, от пан Вахтанг сказав певний сенс, і мені здається, можливо, я помиляюся, виправляйте в будь-який момент, що цей сенс знімає тезу про таку, якби, роль української культури, чи як такого оберега від російщини. Пан Вахтанг, зокрема, сказав, що росіяни нічого про нас не знали, але тим не менш, протягом щонайменше 300 років, вони, ну, умовно вдало нас, я не скажу підкоряли, але захоплювали, окупували. Тут важливо не абсолютизувати. Так, я спрощую, абсолютно. Ми
краще знаємо росіян, ніж росіяни знають нас, це беззаперечно. Так. Але сказати, що всі українці добре розуміють, що таке Росія, це так само неправда, як сказати, що в росіян взагалі немає нікого, хто не зміг би смикати українців за ниточки, коли буде потрібно. Просто різниця полягає в тому, що 300 років російська культура звикла вважати себе з вищою. Ага. І українські науковці, наприклад, в російському середовищі так само завжди посідали другі місця. Саме тому в нас, в Україні, є краще, ну, принаймні мені здається, що в теперішній Україні інституційно краще вивчається Росія, ніж Росія вивчається в Україні. Кілька років тому був величезний скандал в російському середовищі, в російському інституті стратегічних досліджень, коли з'ясувалося, що замість вивчення України, чим вони там мали займатися, вони займалися якоюсь псевдоезотеричною фігнею. Ну і зрештою ми бачимо результати на сьогоднішній день. Що замість Києва за три дні Росія стрімко мчить до своєї поразки. Тобто це однозначно, що Україна краще знає Росію. Чи є в нас залежність від російської культури в Україні? На жаль, вона досі існує. На щастя, вона потроху зникає. Чи залежить це від поколінь? Ну, це, знову ж таки, аби не абсолютизувати, в кожному поколінні будуть ті, хто буде захоплений російською культурою, не тому, що вона, ця людина молода чи старша, ну, а просто так от склалися обставини. І тут дуже важливо взяти за приклад і порівняти роль німецької культури в післявоєнній Європі. От такий самий травматичний досвід, який зазнала майже вся Європа внаслідок Другої світової війни, відбився на німецькій культурі. І, наприклад, німецька мова перестала бути головною топовою абсолютно мовою наукового прогресу, принаймні в хардових науках. Початок 20-го століття можна було, в принципі, не знати англійської і французької, це було не потрібно. Розвиток відбувався завдяки німецькій мові. Це було пов'язано ще й з тим, що частина науковців, скажімо так, переїхала у Сполучені Штати. Той самий Ейнштейн, наприклад. Безумовно, безумовно. Розгром Німеччини, фізичний витік мізків, технологій. Навіть Ейнштейн, то менше, Вернер фон Браун. Браун, хто насправді рухав післявоєнну американську технологію. Опенгеймер, власне, він американець, але ми бачимо, за цими прізвищами ми бачимо, що насправді, я скажу таку дуже брутальну річ, що Друга світова війна в Атлантиці – це війна американських німців проти континентальних німців. І американські німці в ній перемогли. І німецька мова, вона абсолютно повністю, я думаю, що назавжди втратила свій статус технічної мови номер один у світі. Натомість, років через 30-40 німецька культура перестала бути ізгоєм в Європі. Токсично. До прикладу, можна там сказати, що старші поляки, які пережили надзвичайно жорстку окупацію під час Другої світової війни, просто фізично відмовлялися сприймати будь-що німецькою мовою, що написано німецькою, що нагадувало німецькою, в польських школах нічого не вивчали з німецької культури. Це справедливо, це те, про що ми тільки що говорили, про травматичне заперечення. Потім воно якось минуло, і, в принципі, німецька мова повертається, і німецька культура, та, що не пов'язана безпосередньо з якимись одіозними персонажами, вона потроху повертається в загальне користування. В Ізраїлі є своя специфіка щодо там Вагнера. Але в цілому німецька, особливо романтична культура 19 століття, хоча прямо з неї нацисти черпали свої ідеї, вона знову тут в Європі і в Україні ніхто нікому не дорікне, що хтось дивиться німецькі картини чи читає німецькі балади. Ранніх романтиків. Це абсолютно нормально. З Росією, мені здається, буде абсолютно так само. Буде якась сфера, буде якийсь колапс російської мови, російської культури ширше. І на попередній вона ніколи не повернеться висоти. Вже не буде так званої мовою національного спілкування. Вона випаде там з першої десятки топових мов в світі. Ну і тому подібні речі.
Але через років 30-40 російська культура, принаймні тої підґрунтя, яке було там в 19 столітті, воно знову повернеться і буде так, як з німецькою. Це така річ, яку треба розуміти. Це не добре і не погано, воно так є, воно так буде, бо ми бачимо приклади. І наостанок, те, що в нас досі немає окремого там академічного інституту Росії, це безумовна проблема. Тут нема навіть про що дискутувати. Єдине, що я можу сказати на свій особистий захист, що Український інститут майбутнього вже приблизно рік, наскільки може, веде цю роботу. Є експерти з права, з економіки, з воєнної справи і з внутрішньої російської політики. І Український інститут майбутнього регулярно видає спеціальні доповіді про Росію, про те, як влаштований її внутрішній світ, про боротьбу між вежами Кремля, про те, як розподілена і медіа імперії в Росії. Ну і тому подібні речі. Тобто, очевидно, що організація приватна не може замінити собою академічного інституту держави, і тим більше, що ми не можемо впливати на рішення держави. Але якщо держава захоче колись звернутися до ідеї комплексного вивчення Росії, то принаймні починати будемо не з нуля. Угу. Панове, коли ми кажемо про російську культуру в контексті України, якби ми розуміємо, про що ми говоримо, так? Тому що ми тут живемо. Ми бачимо перейменування зараз, Богу дякувати, вже площі Льва Толстого. Правда, щоправда, я зараз не згадаю так от на швидко... Українських героїв. Українських героїв. Дуже добре. Так, це має увійти, як це, в узус, так? Панове, але є ще такий контекст для російської культури, як світовий. І якраз ваш пост, пане Сергію, нещодавно ви описували російську концепцію гуманітарної політики. І про те, що, зокрема, концепція визнає, що російська культура усі історичні епохи була символом Росії, і що історичний досвід, багатокультурна спадщина, духовний потенціал дозволили їй, тобто Росії, зайняти особливе місце в світовому культурному просторі. Це вже Путін говорить. Це не є, так, це дорогі глядачі, це не я сказав. Цитували. Я обов'язково згадаю про це. Панове, що робити з російською культурою за кордоном? Ну, все, що завгодно можна нам говорити за цим столом, на Майдані, на площі колишній Льва Толстого, а тепер Героїв України. Але американці як звикли ходити на лускунчика на Різдво, там, наприклад, так і ходять. Як вони звикли до, там, не знаю, чорної ікри, кав'яру і водки, вибачте, не горілки саме. Так і звикли. От зараз, якщо ви дозволите, про це ми зараз побачимо сюжет. Був дуже цікавий випадок навесні. І прошу показати. Мрійте знову піти до опери. Під таким гаслом Королівський театр Бельгії «Ля Моне» презентував програму на сезон 2022-2023. Відкрився він оперою Чайковського «Пікова дама». Далі у переліку Євгеній Онєгін, Ілля Муромець, а також Ніс Шостаковича. Пояснити такий вибір керівник опери не знайшов кращих аргументів, як порівняти криваву російську війну з виходом Великої Британії з ЄС. Як і два роки тому, коли в розпал Брексіт ми виявили, що представляємо британський оперний сезон, зараз ми пропонуємо абсолютно незапланований сезон 2022-2023, у якому помітне місце присвячене російським творам. Тож на головну сцену Брюсселя вийшли актори Большого театра, які позиціонують себе поза політикою. В наступних сезонах до опери будуть залучати і українських, і російських акторів. Таким чином театр виконує свою невід'ємну місію – об'єднувати людей та будувати між ними мости, йдеться у зверненні. Українська громада у відповідь написала відкритого листа. Зараз не час для російського мистецтва, для російської культури. Російська культура настільки пропагандистська, вона є інструментом пропаганди. І Бельгія, показуючи російську культуру в ті часи, коли всюди висять українські прапори, свого роду показує, що тут висить російський прапор. Це для нас стейтмент, це для нас заява від опери, що Росія може мати частинку зеленого коридору у вигляді культури, у вигляді поширення своєї культури. Для нас, для українців, коли відбувається
геноцид української нації, коли відбувається знищення української культури, це плювок нам в обличчя. Українська громадська організація спробувала глибше пояснити керівництву бельгійської опери культурний контекст. Бельгійські газети підхопили це звернення і посипався шквал критики в адресу театру. Культовий оперний театр Брюсселя, Королівський театр «Ля Моне» оголосив про наступний сезон, шокувавши своїм вибором багатьох жителів столиці та її зростаючої української громади. Українці обурені через російську програму Королівського театру. У статтях з'явилися згадки про те, як від «Лебединого озера» та іншого російського репертуару відмовились британські театри. А засновниця найбільшої приватної музичної школи в Брюсселі, яка мігрувала з Києва 25 років тому, змінила назву свого закладу. Раніше це була школа імені Чайковського, тепер Брюссельська міжнародна музична академія. Зрозуміти справжнє призначення російської культури допомагають тамтешні пропагандисти. Так, гендиректор Ермітажу в інтерв'ю російським ЗМІ прямо сказав, ведеться культурна спецоперація. Наш культурний експорт важливіший за імпорт, а наші останні виставки за кордоном – це просто потужний культурний наступ. Якщо хочете, свого роду спецоперація, яка багатьом не подобається. Але ми наступаємо і нікому не можна дозволити завадити нашому наступу. Виставка Щукіна та Морозова в Парижі – це російський прапор над Булонським лісом. Завадили наступу, як завжди, українці. Опера пішла на поступки активістам, виправила текст свого звернення на вебсайті та пообіцяла провести низку інформаційних і візуальних акцій на підтримку України цього сезону. Аби усі пошановувачі російського мистецтва ще раз побачили ті масштаби руйнувань, які рашисти завдали українським культурним об'єктам і діячам. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для «Єдиних новин». Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ось така історія. І, пане Вахтанг, у мене є цитата, і ваша теж. Росія – це тінь цивілізації. Що це означає? Вона повторює усі форми європейських культур, європейської культури, перепрошую, але в чорний спосіб, всередині тінь і темрява, і це загроза всій цивілізації і всьому людству. Пане Вахтанг, а чому світ так любить цю культуру, всередині якої темрява? Що відбувається? Це щось штучне? Ну, я підійду до цього питання, я хотів би відреагувати спочатку на те, що звучало до того. По-перше, щодо як розподіляється русофілія, якщо вона вже залишилася, ця хвороба серед поколінь. Тут ще один чинник не треба забувати, що, ну, нове покоління зазвичай вибудовує свою власну агенду, свою власну поведінку певною мірою спротив до попереднього. І якщо, наприклад, в нашому поколінні інтелектуалів будуть домінувати, я маю на увазі зараз про Україну, домінувати антиросійські настрої, то я не виключаю, що наступне покоління українських навіть інтелектуалів може через певний ресентимент і сентимент до Росії та поновити от цю зацікавленість. В опозиції це треба усвідомлювати, з цим треба працювати, це треба розуміти. Щодо німецької культури, я все ж таки германіст, насамперед, я все своє життя займаюся німецькою філософією. От, і тут, що б я хотів сказати? Ну, по-перше, я до чого повернуся, я все ж таки не порівнював німецьку культуру і російську, поясню чому. Але, от, приклад Польщі ви навели, да? От мені спадає на думку зараз приклад Чехії. От я нещодавно був в Празі, теж вкотре на конференції ми приїздили там по постколоніальним студіям. Чехія більшою мірою була германізована, ніж Польща. Да? Практично, от якщо ми візьмемо 19 століття, от якщо взяти літературу там, де я, ну, скажімо, на своїй території, чеська література, вона німецька мовна. Генії, які відомі всьому світу, які представляють, наприклад, Прагу в літературі. Ну, Кафка – це просто Прага. Та, Майнрік, та, він австрійський письменник, але ми знаємо Прагу через Голема, через Янгола Західного вікна. Це німецька мовна, австрійська література. Прага – частина Австро-Угорщини, до речі, як і частина України тоді. Це теж цікавий момент нашої історії, про який не варто забувати. І початок ХХ століття Чехія відома в літературі як німецькомовна країна.
відбувається радикальна дегерманізація, і що ми маємо вже після Другої світової війни, дегерманізація відбувається не тільки після Другої світової, а під час Першої Чехословацької республіки, та? Яку створює хто? Масарик. Масарик німецькомовний словак, та? Але він перший президент Чехословаччини, і саме під його проводом, під його орудою відбувається дегерманізація Чехії. І в другій половині 20-го століття, що ми вже маємо світового значення чеську-чеськомовну літературу. Мілан Кундера, Богуміл Грабал і багато-багато інших імен, які сьогодні там в Голлівуді знімають фільми за їхніми романами. І це насправді дуже класна і крута література. Тому ми маємо прекрасний приклад, ми маємо вчитися, тому що чеська культура була набагато більшою мірою германізована, ніж українська зросійщина, дай досвід. Тому можемо повчитися. Щодо паралелі німецької і російської культури, в чому тут принципова відмінність? Як на мене, нацизм – це жахлива хвороба. Це страшна хвороба, і я не хочу порівнювати дві форми зла, там нацизм і сучасний там рашизм чи російський нацизм, тому що зло нема, це настільки глибокі форми зла, що їх не можна порівнювати. Немає сортів. Тому що якщо ми скажемо, що там нацисти краще за рашистів, або рашисти краще за нацистів, то ми в якийсь спосіб легітимуємо просто покидьків. Що Путіна, що Гітлера, що всіх. Але чим відрізняється для мене кейс Німеччини все ж таки? В Німеччині німецька нація, яка відставала від інших націй Європи, і от, до речі, от, поняття «verspätete Nation», запізніла нація, це поняття ж виникає в Німеччині. В Німеччині на початку 20-го століття, тобто німці усвідомили, що порівняно там з британцями, французами і навіть італійцями, вони запізніла нація, тому що не сформована ще держава, не сформована політична нація. І це одна з причин, мені здається, того, що німці захворіли на нацизм. Та, тому що оце відсутність власної політичної нації, такий був екстремальна така реакція на це. Запит на здоганяння. Да. Але націотворення пішло таким хворобливим шляхом, і потім довелося їх лікувати дуже довго. Але я от таке питання порушую. Да? Ми знаємо, що був довгий процес денацифікації Німеччини. І це був в різних сферах життя, і в політичній, і в культурній. І от я так задаюся таким питанням. Можна собі уявити, що німців можна було лікувати від нацизму, наприклад, даючи читати їм Гете? Я вважаю, що так. Тому що Гете – це геній людства. Він промовляє до всіх людей, а не лише до німців. Або Гельдерлін. Ну, тобто, ясно, в Німеччині був там багато митців того часу, які були, стали нацистами і симпатизували нацизму. А якщо повернутися все ж таки до романтичної, про яку Сергій казав, цю культуру, романтизм німецький, це явище світового рівня. І тому можна, повертаючись до тих витоків гуманізму в німецькій культурі, було лікувати самих німців від нацизму. А тепер поставте інший експеримент. Спробуйте давати читати росіянам Пушкіна. З якого почалася наша розмова. Це вилікує їх? Ні. Це посилить хворобу. Абсолютно. Тому що Пушкін – ксенофоб. Пушкін абсолютно бундючний імперець, да, який ненавидить поляків, який ненавидить українців, який ненавидить кавказців. І це все в його втілено в його поезії. Тому, якщо ми даватимемо читати росіянам сьогодні Пушкіна, то це посилить хворобу. Чому? Тому що на відміну від німців, хвороба є осердям російської ідентичності. І для того, щоб вилікуватися, їм треба стати не собою. Або не стати собою. А це страшно. Це втрата ідентичності. Це на такому ірраціональному рівні заховано. От росіяни, тому вони так чіпляються за свій імперський спадок. Бо в них, окрім цього, нічого нема. В них нема справжньої сучасної політичної нації. В них є лише імперія. І якщо ми імперію цю деконструюємо і в літературі також, то росіяни опиняються в ситуації перед питанням, а хто ми такі? Чи є ми взагалі? Це дуже співставно, як на мене, в моїй голові, з сенсами, які висловлюють деякі історики. Про те, що росіяни, котрі постійно викрадали, наприклад, українські набутки, так? Починаючи з православ'я, закінчуючи, я не знаю ще чим, там, балалайки вони крали в одних, матрьошки в інших, а все... Вони це робили саме через кризу ідентичності. Вони не знали, хто вони,
і таким чином вибудовували свою ідентичність на вкрадених, ну, зразках чи деталях, навіть, скажімо. І я тут підходжу до відповіді на питання, яке ви сформулювали. Щодо, ну, я сподіваюся, що між нами має бути все ясно в Україні. Хоча це не так. Хоча в нас залишаються симпатики Росії дотепер, які приховалися десь і чекають на свій час. Я сподіваюся, що навіть от трансформація нашої влади політичної, яка почала з слоганів «Какая разниця?» і, типу, побачити мир в очах Путіна, і тепер трансформували свою риторику, це теж, в принципі, така історична місія, може, от нашого покоління, та, навіть свою владу перевиховувати. Та, тому що от цей травматичний досвід був потрібний всім нам. Ну, мені ні, я знав про це. Та, я писав про це ще з нульових років, про небезпеку Росії. Але велика кількість наших співгромадян, вони не усвідомлювали цього. І от відбувається така трансформація, і сподіваюся, що вона відбувається назавжди. А що все ж таки, попри там зміну поколінь, зміну симпатії, антипатії, все ж таки ми оцей стрижень збережемо, та? Антиросійський. Навіть не антиросійський, а просто розуміння того, що Росія токсична, як ви сказали, і російська культура насамперед. Що робити з нашими західними колегами? Абсолютно. Ну, по-перше, усвідомити одну річ, що оскільки ми поруч з тією тінню живемо, то в нас, я б сказав так, трохи, а може і не трохи, завищене уявлення про значливість російської культури у світі. Тут мені на думку спадає жарт італійського філософа і письменника Умберто Ека, коли він у творі «Як написати дипломну роботу», начебто до студентів звернено, але я її раджу нашим академікам читати. Дуже, дуже помічна для академічної творчості, а надто гуманітаристиці робота. Він от, щодо мовних компетенцій сучасних інтелектуалів пише. Та, він каже, ну от, правильно заведено вважати, що всі знають англійську, ну, так чи інак, це універсальна мова спілкування, там якоюсь англійською ми всі спілкуємося. Дехто знає французьку і німецьку, ну, тому що це великі культури, знов-таки, світового значення, і не можна бути інтелектуалом, не вивчаючи одну з цих культур якось. Та, там. І ніхто не знає шведську і російську. Що мав на увазі Умберто Еко? Що він хотів образити шведів? Швеція – прекрасна країна. От я нещодавно там був, вперше в житті, в Стокгольмі на фестивалі Ukraine Vision. І я, ну, просто в захваті від цієї країни. До речі, що цікаво, шведи, от це теж щодо росіян, вони мені казали, шведи, та, 300 років тому ми програли. Ми втратили шанс побудувати власну імперію, та, ми перестали бути ключовим гравцем на нашому континенті. Але в нас 200 років немає війни. Це дуже важливо. Чи готові росіяни розміняти свою псевдоімперську псевдовелич на мир? Думаю, що ні, навіть російські ліберали, от порівняно зі шведами. Але повертаючись до жарту Умберто Еко, про що тут йдеться? Що російську мову знають лише ті, хто вивчають Росію. Причому вивчають здебільшого як патологію. Ну, і це успадкувало теперішнє покоління інтелектуалів від Холодної війни, тому що тоді вивчали Совєтський Союз, да, були інститути з совєтології, а здебільшого, ну, вивчали російську. Прогресивний напрямок був. Да, ну, ні, це треба було, тому що це потрібно, ворог, так. І ворога треба знати. Але от ми не помітили, як ці інтелектуали або їхні нащадки, та, послідовники, які вивчали Совєтський Союз як зло, підчепили русофілію. Отруїлися через російську мову і літературу цієї русофілії. І це також треба розуміти. Але знов-таки, не треба вважати, що російська культура, і не треба нести цей наратив нашим колегам, що російська культура має світове значення. Російська культура – це одна з великої кількості культур. Та, поруч з українською, німецькою, грузинською, французькою, китайською, і дуже багато інших. Та. Але є все ж таки світові культури, як на мене, це насамперед британська, яка сьогодні трансформується в американську, французька, італійська, німецька. Ну, італієць Умберто Еко не міг згадати іспанців, зрозумілих причин, це є певна така постійна опозиція, але вона це гра, це не ненависті, не ворожнечі. Тобто є світові культури, та, які мають абсолютно от, значення світове. Чи має російська культура таке значення? Знов-таки, давайте кейс Пушкіна не полишати. От для мене зараз Пушкін розпався на два абсолютно різні поети. Один – це салонний поет, майстерний, та, блискуче володіє словом, зрештою створює літературну мову російську, але мені ця поезія нічого не дає. Абсолютно, вона до мене не промовляє. Та. І є Пушкін, який промовляє до нас як мовою ненависті. Полтава, де зображені українці як хто, та, як, майже звіри. Та. Клєвітникам Росії –
поляки, кавказький цикл «Ненависть до Кавказу». І навіть в автобіографічних творах «Мой дід», як там, в «Князьяні пригал із хохлов». Наприклад. Тому, по-перше, ми переоцінюємо значення російської культури у світі і недооцінюємо її токсичність. Тому що от коли мене західні колеги питають, як же так, як же росіяни можуть бути такими нелюдями, якщо в них така культура? Так я кажу, саме тому, що в них така культура, вони такі нелюди. Тому що наратив ненависті, ксенофобії, некрофілії і того, що я називаю насолодою від власної деградації, закладено ще від Пушкіна через Достоєвського і аж до сучасної російської літератури і культури в цілому. Тому ми маємо оці дві пресупозиції розуміти, що російська культура все ж таки не має світового значення. Це міф, який комунікують росіяни, і ми не маємо його підтримувати. І що російська культура здебільшого токсична. Як з цим спрацювати? Ну, по-перше, треба пропонувати своє. От ви кажете, там американці звикли ходити на лоскунчика. Але американці кожного нового року Різдва слухають на Щедрик. Абсолютно. Але хто з них усвідомлює, і не знає, що це так. Тому чужого навчатися, але свого не цуратися, як казав нас класик. Ми маємо пояснювати всім, та, що оце українське, що ми можемо запропонувати якусь альтернативу, знов-таки, не претендуючи на всесвітню велич. Там ми не імперська нація, ми просто одна з політичних націй світу. Але ми маємо право на абсолютне визнання нашої культури. І те саме в музиці. Ну, в музиці чому складніше, є інші кейси, які я не хочу обговорювати. Тому що все ж таки музиканти не обов'язково інтелектуали. І музиканти вони не мають знати історію. Музиканти частіше за все не знаються на сучасній політиці. Та? Тому, на відміну там, від філософів, письменників, істориків і інтелектуалів, там, журналістів, вони можуть зеленого уявлення не мати про те, а яким направду там був Пушкін, та? І що таке там російська музика, і яку роль вона відіграє. Тому там складніше. Але знову-таки, якщо порівняти от, там світового рівня композиторів, які грають по всіх усюдах. Ну, Чайковським носяться повсюди, та? Але що так багато російських композиторів порівняно там з німецькими, італійськими композиторами? Ні, абсолютно. Не багато, але вони є. Вони є там абсолютно. Десь десяток. І от тут я пропоную, старий добрий сократовий принцип іронії вмикати трохи інколи. Тому що от росіяни, як імперська бундючна нація, вони стерплять ненависть до себе, вони годуються ненавистю, та? А от іронію щодо себе вони не стерплять. І в мене є такий кейс, я його називаю ефект Чікокі. От в Іспанії, це ще до вторгнення, але вже під час війни, мені і мої друзі, музиканти академічні, говорять, поїхали сьогодні, там послухаєш наш концерт, ми граємо Чікокі. Я кажу, Чікокі, хто це? Там, і взагалі, я не фанат, я починаю їх теж підколювати. Я кажу, я не фанат академічної музики, я більше люблю джаз, рок. Там. Ну, ясно, що я академічну музику теж слухаю. Каже, та ні, Чікокі, тобі буде цікаво. Це ж... І тут я розумію, що їм важко вимовити Чайковський. І вони кажуть, Чікокі. Прекрасно, Чікокі, це Чікокі, один з композиторів. Він талановитий композитор. Нема питань. Ми ж не говоримо, що він музику не вмів писати. Та? Але це один з багатьох композиторів. І окрім того, знов-таки, одна річ, коли десь хтось слухає музику Чайковського, інша річ, коли це ім'я використовується як маркер на нашій землі. От в Брюсселі відмовилися від назви, а в нас скільки навколо перейменування Академії музичної, яка імені Чайковського, з якого дива, що в нас своїх композиторів немає? Що Чайковський має, ну там щось міфи про те, що він з Чайки походить, там, з козацької родини. Але, ну оближте, ці переходи з культури в культуру, вони ж у всьому світу відбуваються. І ясно, що весь світ ідентифікує Чайковського з Росією. Тому ми маємо не вестися на ці спекуляції, розуміти, що якщо це все ж таки російське, то воно російське, нехай воно там і залишається. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, як ви казали, що росіяни багато крали. Та вони витискали зі своїх колоній все, що могли. Тому в мене от така теж метафора, що Росія – це пиявка така. Та? Тобто це от пиявка, яка смоктувала з усіх колоній, висмоктувала все, що тільки могла, і нічого натомість не давала. Тому ми маємо теж зробити таку дослідження, зрозуміти в усіх сферах, де йдеться про російське, токсичне, імперське –
Йдеться про те, що Росія крала. Так, крадена, коли вона називала українських художників, скажімо, так, Малевича, російським художником, тощо. Так. І от на цьому треба працювати. І працювати треба з нашими колегами. І останнє, що я хочу сказати. Ми не маємо відтворювати російські наративи, які дуже глибоко сидять в нас. От, наприклад, простий приклад, і в наших колегах. Простий приклад, це останній кейс, розмовляю з німецьким музикантом, який за нас абсолютно, який трохи старший за мене, він зі Східної Німеччини, з Берліна, і він знає історію Східної Європи. І чомусь ми згадали початок 20-го століття, і він каже: це ж у вас була громадянська війна. Я кажу: ні, у нас не було громадянської війни. У нас була війна з Росією. Ми воювали проти Червоної армії і проти Білої гвардії. Це були наші вороги, які обидві ці армії зазіхали на те, щоб знищити Україну, знищила Червона армія в результаті. Так? І він так з подивом подивився, він не зрозумів, що маємо на увазі. Тобто в його історичному наративі німця, не росіянина, в його історичному наративі це громадянська війна десь там на теренах Російської імперії. А те, що тут була Україна, що вона набрала тоді суб'єкти, що був УНР, що була Злука, що ми намагалися відстояти власну державність, до речі, німці, коли був Скоропадський, її підтримували. Це все замивається. Чому? Тому що домінують брехливі російські наративи. І оце треба деконструювати. Угу. Насамперед, це завдання істориків. От і ми до ефіру говорили. Пане Сергію, сьогодні пан Вахтанг просто домінує в нас тут. Історики завжди усьому винні. Ні, абсолютно ні. Ви знаєте велосипедисти. Навпаки, я хотів сказати, от я згадав перед ефірами, обговорювали проект блискучий, ревізія історії. Я всім раджу. От, це те, що наші історики роблять, коли вони деконструюють російські брехливі наративи історії. Угу. Пане Сергію, мені шкода, залишається 5 хвилин, але ці 5 хвилин ваші абсолютно. Та, ви уважно слухали, і трохи іронічно. Я сказав майже все, що хотів сказати. Угу. Я не порівнюю німецьку культуру з Росією. Я порівнюю той стан, в якому опинилася німецька культура після війни, з тим станом, в якому зараз Росія. Нікому в 42-му році не прийшло б до голови ставити німецьких класиків на великих сценах, тому що всі розуміли про війну. Зараз таке відбувається, тому що не всі розуміють. Але так само колись станеться з російською, як і з німецькою, хочемо ми цього чи не хочемо. Масаріку вдалося дегерманізувати чеську мову і Чехію взагалі. А нам не вдалося, тому що вдалося Масарику, а не вдалося Скоропадському. Якби Скоропадському вдалося, то він, російськомовний українець, зробив би з України українську Україну. І тоді би ми зараз би цей діалог би взагалі не вели. Тому це не питання до того, не питання навіть до російської культури чи до німецької, а просто тому, що Масарику пощастило, а Скоропадському ні. І коли ми говоримо про те, що треба розбивати російську культуру зараз на Заході, треба також подивитися правді в очі. 200 років воєнного і економічного домінування Росії призвели до того, що їхня культура продається. А українська культура – ні. Я колись написав про це дуже невеликий пост, але порівняно там з іншими він мав певну популярність. Є в Україні, в українській літературі свій великий романтичний епік Михайло Старицький. І є в нас український романтичний епос прозовий того самого Старицького, Богдан Хмельницький, трилогія. Але порівняно з росіянами, Старицький перебував під подвійним контролем. На нього тиснула цензура, яка була в усій Російській імперії, і додатково ще обмеження на українську мову. І саме тому українська культура і не сягла такого ж розміру, як, до прикладу, там сама польська. Я вже не кажу про російську. І через відсутність грошей в Україні також ми не можемо просувати так ефективно наш власний контент, як це робить Росія. Я дозволю собі не погодитися з тим, що російська культура в очах Заходу не має статусу світової, що російську культуру ніхто нахрен не вивчає, вибачте. Це, будемо казати, це не було, так. Було, наскільки я пам'ятаю, те, що вона одна з, але, на жаль, але вона має дуже сильні позиції. Я дивлюся Netflix, я дивлюся ці американські підліткові серіали,
І в американських підліткових серіалах герої в школах вивчають Достоєвського. Скільки ми можемо скільки завгодно казати, що російська культура нічого не варта, але якщо в комедії американській діти вивчають Достоєвського. Якщо нашого, ну, безумовно, геніального, як на теперішні часи, актора Кіану Рівза бачить, я вже не пам'ятаю, яку саме російську класичну книжку. Чехов, здається. Чи то Чехов, чи Пастернак, але його бачать, і є фотографія з російською класикою в його руках. Ну, давайте ми не будемо себе обманювати. Наша боротьба з російською культурою – це дуже довга, дуже складна і дуже непевна боротьба, і треба зцепити зуби і вперед. Сказати, що от тепер війна все розставить на свої... Ми бачили в Брюсселі. Не призведе до автоматичного. Ми на початку цього шляху боротися з російською культурою, нам ще боротися і боротися, і то, що не факт, що наші діти побачать наше торжество над нею. Панове, буквально менше хвилини, і ну, ця тема зовсім пішла не по плану, і, можливо, це і правильно. Тому що, ну, це показує те, що, напевно, ви показали, як про це можна думати взагалі. Про тему культури, зокрема, української, зокрема української. Я дякую, що ви тут були. Не погидували, що називається. Що ви про це говорили? І я сподіваюся, що хтось із наших глядачів виніс для себе щось цінне. Але, ну, точно, я тішуся, принаймні, з того, що жоден з вас, ніхто, не заперечив того, що російська культура є токсичною, ну, принаймні, для України. А будемо сподіватися, що чогось кращого для української культури найближчим, сподіваюся, часом. Дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні були просто глиби. Вахтан Кабуладзе, кандидат філософських наук, доцент Київського національного університету імені Шевченка. Тільки трохи застаріла інформація. Застаріла інформація. Я доктор філософський. А яка нова? Доктор, я вас вітаю. Я вас вітаю. І Сергій Груменко, історик, публіцист і експерт Українського інституту майбутнього. Досі ще кандидат. Досі ще кандидат. Ну, бажаю вам в цьому сенсі успіху. Я дякую вам. Ну, а до всіх наших глядачів звертаюся і кажу, що марафон «Єдині новини» триває. Не перемикайтеся.